Це пані Марія та Катерина. Вони сусідки, живуть на Сонячному. У вільний час відпочивають на лавочці біля будинку та поливають квіти у клумбі. Воду беруть з колонки, яку місто облаштувало ще на початку року. Де й дуже багато. Приходи, а там вже дуже. Да, хорошо. Що це дуже нам подобається. Було б ще лучше. Так, дякуємо. А так хорошо. Єдине, що плохо. Якщо не буде світ і ліфт не робитиме, я на 15-й етаж принесу воду. Ну, це таке діло. Цю колонку викопали комунальники, аби навіть під час відключення світла мешканці залишалися з водою. Ну, ми довольні. Оце 16-етажний дім, всі люди ходять. Рядом дім теж люди ходять. І так другі приходять з тими з бутилками, з відьорками, і всі беруть воду. Та місцеві кажуть, набирають технічну у будь-який час. Для поливу немає вдома, наприклад, от відключили нам воду. Ми прийшли, набрали водичку. Вдома пользуємося так, як технічна вода. Все нормально. А це вже правий берег, район проспекту Мазепи. Тут замість колонок встановили діжку з водою. Розмістили її у місцевій гімназії. Вона розрахована на 2 тонни. І любий мешканець мікрорайону може прийти зі своєю тарою набрати води. Черговий тут є завжди, який допоможе це зробити. Ну, коли були трошки перебої з водою, то користувалась попитом ця бочка дуже, тому що приходили, набирали. Ну, тепер, поки ж у нас це так стабільно, то поки не треба. Чи знають місцеві, що тут можна набрати воду? Відкритий запитує у дніпрян. Бачили і знаємо, що там в школі бочка є. Дякуємо. Будемо користуватися, ну, коли потребність буде, тоді прийдемо за водичкою. Так, ще в тому році не користувалися, ну, да, знаємо. Якщо не буде в мене води і другої можливості, то тоді прийду до школи і наберу води. Напевно, ні. Запаси свої маємо. Усього у Дніпрі встановили 93 колонки та 86 діжок із водою. Усі вони працюють та готові до використання, кажуть комунальники. Ця ідея виникла ще в нас на попередній блекаут. Людям потрібна була вода. Ми знайшли усі варіанти, які були спроможні зробити. Це закупити діжки у кількості 86 штук на правобережну частину. На лівому березі ми вирішили зробити колонки. Грунти дозволяють зробити колонку, тому що це не дуже глибоко, її треба бурити. Фахівець наголошує, вода технічна і вживати її не можна. Але вона підійде для поливу, миття та прання. Знайти усі пункти розливу, як колонки, так і діжки, можна на сайті mapa.dniprorada.gov.ua. Андрій Незнаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».